Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі спецпроєкт «Дебати Тернопіль». Програма, яка дає можливість глянути на проблему з двох різних точок зору. І тема нашої сьогоднішньої дискусії – податкова амністія, батіг чи пряник. Пропоную розпочати із сюжету мого колеги. Податкова амністія – це можливість для громадян задекларувати свої статки, з яких не сплачені податки. Відповідно до закону номер 1359, процедура добровільна та одноразова, запроваджена в Україні із 1 вересня, триватиме рік. Задекларувати можна нерухомість, валюту, цінні папери, інше майно, що вартує більше 400 тисяч гривень. Добровільне декларування – це спосіб цивілізовано вивести на світло гроші та активи, повідомляє Міністерство фінансів. В українців не запитуватимуть, звідки в них з'явилися статки, що декларуються. Якщо б людина могла б довести походження цих коштів, їй не потрібна була б ця амністія. Угу. Тобто, логічно вимагати від людини взагалі якісь документи. Одноразові збори, які пропонують сплатити до бюджету, нижчі, ніж встановлені законом податки. Наприклад, податок на доходи фізичних осіб становить 18%, а в рамках амністії з активів, розміщених в українських банках, пропонується сплатити 5%, якщо активи за кордоном – 9%. В країні, і це не є великою таємницею, близько 30-40% грошової маси є в тіні. Варто ці доходи легалізувати, все ж таки показати їх, щоб в подальшому не мати проблем із фіскальними органами і також із тими новими органами, які появляються, будуть контролювати економічну безпеку країни. У законі прямо заборонено брати участь в амністію особам, які були державними службовцями із 1 січня 2005 року. Рінату Ахметову, Сергію Таруті, Віктору Пінчуку чи, наприклад, Вадиму Новинському не вдасться розпочати своє фінансове життя із чистого листка, бо вони за останні 17 років у різний час працювали на державній службі або ж обиралися до Верховної Ради, повідомляє «Економічна правда». Основне завдання добровільного декларування громадян полягає у фактичному знищенні середнього класу, вважає член парламентського комітету із питань податкової та митної політики Ніна Южаніна. Саме середній клас влада призначила винним у провалі своєї економічної політики і планує за рахунок звичайних людей залатати дірки в бюджеті. Експертка зауважує, податкова амністія може звестися до того, що простих громадян обтяжать додатковим фінансовим тягарем, в той час як представники крупного капіталу цього уникнуть. Данило Гетманцев зазначає, держава не ставить за мету наповнювати бюджет за допомогою податкової амністії. Основна мета податкової амністії, спитайте, будь ласка, Мінфін, в проєкті бюджету 2022 нема взагалі надходжень від податкової амністії. Ці гроші, вони надходять до загального фонду бюджету, але вони навіть не прогнозовані як джерело на наступний рік. Мета – це повернути гроші в Україну, аби вони працювали на власника і на економіку, відповідно. Бо гроші під матрасом, вони втрачають свою вартість. Отож, про всі за і проти податкової амністії у сьогоднішньому випуску спецпроєкту «Дебати Тернопіль». Отож, про переваги недоліки податкової амністії ми сьогодні говоримо у наших сьогоднішніх дебатах. Про переваги нам сьогодні буде розповідати Василь Карпа, начальник відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб, єдиного внеску податків з громадян та осіб, які проводять незалежну професійну діяльність Головного управління ДПС в області. Вітаю вас у нас в студії. Вітаю вас, доброго дня. Йому опонує сьогодні Тарас Маршалок, доктор економічних наук, професор кафедри податків та фіскальної політики Західноукраїнського національного університету. Доброго вечора. Доброго вечора. Коротко нагадаю про регламент наших дебатів. Вони складатимуться із 4 раундів. В першому ми почуємо ваші позиції, в другому – питання один одному, в третьому ми почуємо групу підтримки ваших обох сторін, в четвертому – підсумовуємо наші сьогоднішні дебати. Розпочинаємо із 1-го раунду, в якому буде в кожного по 2 хвилини, аби аргументувати свою позицію. Кожен матиме потім по хвилині на реакцію, відповідно, на позицію опонента і на контраргументи по 30 секунд. Розпочинаємо, пане Василю, з вас, оскільки ви будете говорити про переваги, так, податкової амністії, тобто ваші 2 хвилини. Гаразд. 21 липня цього року набрав чинності закон України номер 1539. Його повна назва про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо стимулювання детінізації доходів і підвищення податкової культури громадян шляхом запровадження одноразового добровільного спеціального декларування фізичними особами належних їх активів і сплати одноразового збору до бюджету. Тобто трішечки такий закон довгий, але суть закону випливає вже з його назви. Це перше,
дати можливість стимулювати детінізацію доходів громадян і, безумовно, підвищити податкову культуру наших громадян. От. Що це, на нашу думку, авторів даного закону дасть? Це, по-перше, повернути активи, повернути грошові кошти, повернути платежі в економіку держави. Тому що весь світ так живе. Гроші повинні працювати, а не лежати під матрасом. Тобто, лежачи під матрасом в банках, ще де-інде, гроші втрачають свою цінність. Внаслідок інфляції вони не працюють. Гроші повинні працювати. І вони повинні вільно переміщатися. Другий аргумент – люди повинні відчувати себе вільними в тому, що вони сплатили належні платежі до бюджету. І ці гроші не ховати. Вкладаючи гроші відкрито в бізнес, в нерухомість, в рухоме майно, людина не повинна переживати про те, що завтра її запитають про джерела доходів. На сьогоднішній день… Вже, на жаль, час завершився. Ми ще по ходу впродовж програми будемо обговорювати. А, пане Тарасе, ви маєте зараз хвилину, аби відреагувати на слова вашого опонента. Я абсолютно підтримую пана Василя в тому питанні, що насправді нам потрібно займатися процесом детінізації економіки України, але і я навіть є прихильником податкової амністії, але такої податкової амністії, яка буде мати ефективні результати після її запровадження. У мене виникає дуже багато питань. От з вуст пана Василя прозвучало те, що потрібно відбілювати кошти громадян, які в них є на руках. Скажіть мені, будь ласка, на сьогоднішній день майже з кожної сім'ї наших громадян хтось десь перебуває за кордоном. Яким чином ви вважаєте, можна легалізувати ті кошти, які були руками зароблені громадянами за кордоном і привезені сюди в Україну, і чи невже вони не працюють на сьогоднішній день на економіку країни, вкладаючись в ті самі об'єкти нерухомого майна, вкладаючись в об'єкти рухомого майна, вкладаючись в будь-які інші активи, які тут ті люди придбавають за рахунок таких коштів, везених за кордоном. Чи це... Дякую. 30 секунд буквально на відповідь. Ці гроші працюють. По тій причині, що кодекс ще до запровадження цього закону передбачає, що всі іноземні доходи, одержані за кордоном нашими громадянами, підлягають декларуванню тут, у нас. І з метою уникнення подвійного оподаткування громадяни подають декларацію і подають відповідні документи з тої країни, де є джерело доходу, якщо воно є іноземним, про те, що вони заплатили там податки. Тобто вони легально вкладають гроші сюди в квартири, в бізнес, от, декларуючи, таких є декілька тисяч громадян, які декларують доходи, одержані за кордоном, і надаючи документи про те, що сплачені належні платежі до бюджету. Тобто законодавець тут навіть не сказав, мені здається, що навіть не йде про ці гроші, які роблять наші, заробляють наші заробітчани. Тому що, якщо ми читаємо уважно закон, там написано, що не підлягають декларуванню грошові активи до 400 тисяч гривень. Ну, це є значна, в принципі, сума. Мається на увазі, що мова йде більше про тих, які мають дуже значні активи. Ага. Дякую. Пане Тарасе, ви зараз маєте 2 хвилини для вашої позиції. Я дякую. Ну, насправді, ще раз повторюся про те, що ініціатива є хорошою. Давно потрібно вже було цим займатися. Податкову амністію в Україні потрібно було проводити вже давно. І ми маємо як позитивні результати такої амністії по світу, я зараз говорю серед країн, але маємо і насправді досить негативні результати, тобто, що податкова амністія ні до чого не призвела. От, скажімо, в Грузії за весь період податкової амністії свої декларації подало всього лише навсього 4 людини. Це говорить про те, що потрібно чітко відпрацювати механізм декларування. Тобто, якщо він не буде чітко відпрацьований, люди просто не підуть. Вони не повірять державі і вони не повірять такому декларуванню. Наступне. Чому мене виникає запитання? Чому тільки ті особи, які отримали доходи, скажімо, десь в сірому бізнесі? Тобто, десь щось недодекларували, десь щось завезли і не показали тут це в декларації. Ви самі сказали, що серед декількох мільйонів людей, які перебувають за кордоном на заробітках, так званих, так, і заробляють кошти, тільки
декілька тисяч подають декларації і декларують ті кошти, які, ну, в Тернополі, напевно, там більше... Ну, нема, мільйонів нема. Ну, мільйонів нема, області, так, але декілька десятків тисяч є 100%, так? От в мене це виникає питання. Чому одним можна не декларувати, скажімо, а одним необхідно декларувати? От, скажімо, я говорю про державних чиновників. Що з ними буде? Коли вони подавали декларації, вони там по мільйонах доларів декларували готівкою. Що з такими коштами буде? От для мене цікаво, чому я, як підприємець, і десь щось там трішки не додекларував, я повинен іти і платити 5% податку, а вони задекларували свої готівкові кошти, і їм ніхто не каже, закон їм не вказує те, що вони повинні вкладати гроші на якісь певні рахунки. Плюс, чому під час податкової амністії не дозволяється декларувати готівку? Чому це тільки рахунки в банках і тільки особливі рахунки? Що робити з депозитами? Що робити з іншими активами, які Дякую. Розміщені на інших рахунках, окрім тих, що є спеціальними? Пане Василю, хвилинку маєте на те, щоб відповісти? Ну так, законом дійсно заборонено декларувати активи тим громадянам, які згідно законів про корупцію подають декларації. Це є державні службовці, це є представники органів місцевого самоврядування. Але нам не потрібно забувати про те, що, і ви про це, напевно, знаєте, що, я думаю, що в скорому часі на виході закон, який все-таки буде, м'яко кажучи, заставляти людей показувати джерела доходів. І я думаю, що це буде до закінчення оцього річного терміну спеціального декларування. Тобто, дається можливість зараз рік амністувати доходи, але, я думаю, до спливу цього часу громадяни почитають, що якщо я не амністую свої доходи, в тому числі державні службовці, значить мене завтра запитають про джерела походження. І запитають вже не з тим відсотком 5% чи 9%, які передбачені даним законом, а запитають, напевно, з більшим відсотком для того, щоб сплатити платежі до бюджету. Дякую. Маєте можливість відповісти. 30 секунд. Ну, насправді, дійсно, якщо ми подивимося прикінцеві положення цього закону, там передбачено, що Кабінету міністрів України дано розпорядження на протязі 9 місяців розробити закон про так звані непрямі методи реагування на доходи громадян. Це все супер, все класно. На вашу думку, чи спрацює такий закон, і чи люди підуть і будуть декларувати свої доходи? Тому що у мене особисто виникають певні сумніви. Тобто, якщо я людина і маю десь там під матрацом 30, 40, 50 тисяч доларів, і я собі планую купити якийсь будинок там площею 240 метрів квадратних, не більше, ну, я, напевно, це не буду робити. Тобто, чи цей експеримент буде працювати, чи він не буде працювати? От в мене на це виникає питання. А це ж додаткові ресурси, це додаткові витрати з бюджету, це додаткове залучення людей, які повинні цим займатися, які повинні це активно проводити, Дякую. Якісь певні речі. Тому, ну, от в мене є тут таке питання. Я пропоную відповідь на це питання принести в другий раунд, оскільки в нас це вже другий раунд починається питаннями. Відповіді ми перший пропоную коротко підсумувати, що ми почули основне від вас обох про те, що податкова амністія – потрібний крок у шляху до детінізації доходів. І головне питання полягає в тому, яким чином. Тобто є певні моменти несправедливості, які ми почули від пана Тараса стосовно чиновників і заробітчан, про те, яким чином це буде декларуватися. І детальніше ми вже про це все поговоримо в другому раунді. Як я і анонсувала, другий раунд – раунд питань. По два питання наші учасники поставлять одне одному, по дві хвилини будуть мати на відповідь. Ми вже, в принципі, почули ваше питання. Ще раз можете коротко його резюмувати вашому опоненту. Чи буде успішним такий експеримент, і чи люди все ж таки підуть на таке декларування? Дякую. Розумієте, напевно, що не варто зараз говорити про очікування, якісь мільярдні надходження. Мені здається, що це перший крок держави до того, щоб дати усвідомити людям. Ми даємо рік для того, щоб ви могли легалізувати свої статки, свої активи. От. Так, ми даємо пільги тим, хто має незначні доходи і десь там звернув з податкової стежки, десь не заплатив незначні суми податків. От, ми даємо рік. Але мені здається, що до закінчення ще терміну дії цього закону, тобто до 1 вересня, всі будуть мати змогу ознайомитися з цим новим законом, про який ми говоримо. Тобто батіг і пряник.
От. І тоді це, напевно, спрацює. Зараз пройшов місяць. Хоча я хочу сказати, що громадяни активно цікавляться, але ми б хотіли, щоб цікавилися саме ті, які за нашими мірками, власне, підпадають під критерії даного закону. Тому що цікавляться часом, і бабуся дзвонила, каже, що ми з сином відклали 5 тисяч гривень. І чи треба декларувати? Розумієте, народ читає і цікавиться, але ми б хотіли, щоб трошечки інша категорія громадян цікавилася більше. Для того ми розгорнули широку масову роз'яснену роботу. От, і готуємо певні напрацювання по наших громадянах, по їхніх доходах, по їхніх витратах. Ці всі бази в нас є наявні, ми використовуємо законодавством дозволені бази. От, і ця інформація все-таки є. От, і очікуємо, очікуємо. Дякую. Можна? Так, так, 30 секунд. Можна ще одне запитання задати? Зараз можете відреагувати, тоді вже черга буде питання ваша. У мене реакція буде досить проста. Так? Тобто пан Василь підтвердив десь мою таку думку і мої якісь такі переконання, що зараз якоїсь активності щодо такого декларування, напевно, очікувати не варто. Всі будуть чекати до самого кінцевого моменту, коли пройде отих 9 місяців, коли буде напрацьований закон про непрямі методи декларування, а тоді, можливо, якщо це буде батіг дуже великий і дуже тяжкий, то тоді, можливо, хтось і на це відреагує. Mm-hmm. От. А в противному випадку, я думаю, що очікувати на це не потрібно. Але у мене є ще одне питання, якщо можна. Так, тоді, в принципі, ваш опонент потім два питання вам поставить. Ви також українець, як і я, і щирий українець, і дуже люблю свою країну, але в нас є отакий менталітет. Ми всією сім'єю, всією родиною збираємо кошти, десь там відкладаємо їх під ту саму подушку, в ті самі банки, але не ті, що державні чи приватні, а в інші. Так? І от приходить момент, молодий чоловік з молодою жінкою одружується, їм на весілля приносять велику купу грошей в вигляді подарунків. Це вимірюється більше, ніж 400 тисяч гривень, тому що це не є величезна сума, це є 18 тисяч доларів приблизно десь там. Так? Тобто це небагато грошей на по сьогодні. І от молода пара вирішує собі купити автомобіль вартістю 20 тисяч доларів, що є також не дуже високою ціною за такий автомобіль. І переходить ці критерії. Що робити таким людям? Угу, дякую. 2 хвилини маєте, щоб відповісти. Насамперед, кодекс передбачає певні звільнення від оподаткування певних сум. Тобто це є... першу, другу ступеню споріднення, тобто це вже ми зразу відкидаємо, і можливо в цих сумах воно і відпаде, і воно не набереться. От. Однак ми говоримо про те, що дарунки вони оподатковуються. Вони оподатковуються за виключенням тих сум, про які я говорю, які податковий кодекс передбачає, що дарування від першого та другого ступеня споріднення оподатковується за нульовою ставкою. А решта, будьте добрі, як і в всіх країнах, таке невеличке уточнення. Оподатковується вся сума, наприклад, 450 тисяч, чи лише оцей надлишок 50 тисяч? Не оподатковується вся сума, так. Але ви зауважте, що оподатковується, якщо це грошові активи, так, вони оподатковуються не за прогресивною ставкою, на яку ми зараз всі платимо, і в тому числі і ви по заробітній платі 18%, так, плюс 1,5% військового збору, а лише 5%. Лише 5%. Тобто ці громадяни... В цьому пряник полягає, в цьому так? Пряник, цьому закон. Великий пряник, це 5%, це більше як 3 рази зменшена ставка. Дякую. Маєте можливість відреагувати? Я дякую. Я тут, насправді, після відповіді на це питання, я буду тут опонувати пану Василю. Чому? Тому що, ви ж розумієте, так, що люди просто... В нас може лягти багато чого в країні. Тобто ринок нерухомості може лягти. Ринок нових автомобілів може лягти, тому що люди просто будуть боятися придбати собі автомобіль. Через те, що їм завтра податкова скаже, друже, ти придбав автомобіль вартістю 500 тисяч гривень, де ти взяв ті кошти, задекларуй, будь ласка.
Ну це ж неправильно. Коли ті гроші ж були оподатковані попередньо, вони отримані, ці гроші були в вигляді дарунку, скажімо так. І ми ж це прекрасно розуміємо, що ці гроші також мали якесь своє походження. Це були доходами чиїхось людей, доходами тих самих гостей, батьків і інших людей. Поясніть, будь ласка. Дякую. Ну так чи інакше, ми це знаємо, але не зовсім знаємо. Але серед цих гостей, про які ви говорите, ну, хоча це банально, ті всі суми можуть бути далеко не оподатковані. І ми це знаємо, що ми от говорили про гроші, отримані за кордоном. Так, вкладаються грошові кошти в квартири, вкладаються в дарунки ті самі, робляться, ну, як ви говорите, от і весілля, і весільні дарунки, але ми на 100% не впевнені, що ці гроші, як ви говорите, вони оподатковані. Я пропоную зараз повернутися до регламенту. Ви вже поставили два питання вашому опоненту. Пропоную пану Василю дати можливість поставити два питання вам і таким чином продовжити дискусію. Пан Тарас, ви науковець, і ми зараз говорили про те, що чи громадяни цікавляться вказаним законом. Мене є таке запитання до вас. Ви працюєте з молодими людьми, студентами. Чи обізнані студенти про цей закон? І їхня думка, як майбутніх економістів, можливо, і податківців, яка їхня думка, чи мають вони думку стосовно оцих вимог закону і озвучити її, якщо... Я дякую. Це насправді дуже цікаве запитання. І я що вам хочу, пане Василю, сказати? Напевно, в цій ситуації все ж таки наша влада абсолютно не допрацювала. Цей закон якось так, знаєте, дещо обійшов стороною громадськість. Тому, якщо ми хочемо, щоб на сьогоднішній день цей закон насправді пропрацював, і він запрацював повністю і ефективно, держава повинна зробити рекламацію цього закону. Держава повинна зі всіх телеканалів, зі всіх соцмереж говорити про те, що ми вам відкрили оцей шлюз можливості відбілення ваших доходів. Так. Ви можете цим скористатися. Це 5%, я абсолютно з вами погоджуюся. Це навіть менше, ніж приватний підприємець на третій групі, тому що там, окрім 5%, ще є мінімальна сума єдиного соціального внеску. А тут ти маєш можливість заплатити тільки 5%. Тому держава в цьому напрямку повинна ефективно і правильно працювати, тобто рекламувати можливість податкової амністії. На жаль, студенти отримують тільки зараз, от ми розпочали навчальний рік, і вони навіть ще, напевно, не чули, що існують такі норми закону, тому що про це ніде не говориться в засобах масової інформації. Тому тільки ми їм починаємо про це говорити, ми починаємо про це казати їм, що така можливість є, так. І якщо в них є така необхідність і така потреба, чи в їхніх батьків, чи в їхніх рідних, щоб вони починали цим займатися. На жаль, от цього не вистачає. Оце буде моя така відповідь. Я розумію, що і ви не зовсім причетні до цієї ситуації. Це причетні більше центральні органи влади, які хочуть все ж таки знизити рівень тіньової економіки в нашій країні, які хочуть поставити на ефективні рейси нашу економіку і все ж таки відбілити цю частину доходів, які є десь там, перебувають в тіні. Тому потрібно цим займатися. Перш за все, займатися рекламацією даного закону. Отака в мене буде відповідь. Маєте можливість відповісти або одразу поставити вже друге питання? Ну, я хотів сказати, що дуже важливо, щоб, власне, молоде покоління студенти дивились і брали приклад старших. Вони ж дуже реагують на виклики суспільства, коли вони бачать, що появляється маса і дорогих автомобілів, і от вони, мабуть, все-таки виявляють вже себе в бізнес, все, от якраз вони повинні думати про виконання саме таких законів. І в мене питання, знову ж таки, як до науковця, можливо, ви вже десь читали чи спілкувалися з цими людьми, які готують закон по непрямих методах. Тому що ми з своєї сторони можемо мати одну інформацію, але науковець, який
цікавиться цим, економіст. Чи спілкувались ви, і чи знаєте хоч би приблизні тези щодо непрямого оподаткування непрямими методами? Я дякую, дуже цікаве запитання. Коли я ще будучи студентом, це були далекі початок 2000-х років, це десь, напевно, рік 2003, на лекціях з податкової системи, на лекціях з фіскального адміністрування нам про такі методи розповідали. І ще тоді ми, будучи молодими студентами, розуміли, що це є першочергова необхідність запровадження прямих непрямих методів щодо контролю за доходами громадян. Чому? Тому що тільки таким чином, співставляючи фактичні витрати із фактичними доходами, можна зрозуміти, наскільки нас обманює такий суб'єкт, чи наскільки можна йому довіряти. Але, на жаль, напевно, такі методи не є всім цікавими і не є всім зручними. Коротко їх поясніть нашим глядачам, щоб їм також було зрозуміло. Ну, дивіться, самий простий метод – це метод за витратами. Тобто людина, наприклад, декларує свої доходи в розмірі там 100 тисяч гривень в рік, скажімо, умовно кажучи, а придбала автомобіль за 100 тисяч доларів. Ну, неспівмірність витрат і доходів. Немає балансу доходів витрат. Так, немає балансу, тобто незрозуміло, де такі гроші взялися додаткові, і тоді вже можна таку людину запитатися, звідки в нього взялися такі гроші, притягнути її до відповідальності. Якщо вона не зможе пояснити походження таких додаткових грошей, незадекларованих, так, тоді можна вже притягати його до певної фінансової, чи там адміністративної, чи навіть кримінальної відповідальності. Це якщо дуже просто. Також там людина собі вирішила, має там задекларованих 100 тисяч гривень в рік, а поїхала відпочивати на відпочинок за 40 тисяч доларів, умовно кажучи. Звідки такі гроші взялися в такої людини? Тобто це надзвичайно зробити все просто. Але я скажу наступне, що це не всім зручно, тому що наші чиновники, вони просто перейшли на Волги, перейшли б на Жигулі, і вони би їздили на дешевих автомобілях. Тому що ви прекрасно розумієте, що велика кількість грошей саме в цій сфері є сірою, як мінімум. Переважно це є все чорна готівка. Дякую, пане Василю. Чи почули відповідь на своє питання? Так, дякую за відповідь. Ви нагадали за Волгу в далекі 80-х роках, коли я тільки починав працювати податківцем, якраз, щоб придбати Волгу, по-моєму, тоді за 5 чи за 7 тисяч рублів, карбованців, якраз в фінансовому відділі міської ради потенційні покупці повинні були брати довідку про свою заробітну плату і про сплату податків. Отаке було перші кроки, напевно, до запровадження непрямих методів. Потім вони були частково скасовані і все. Коротко дуже підсумую те, що ми почули в другому раунді, про те, що держава має все-таки рекламувати можливість податкової амністії, те, що досі зроблено не було, і про те, що непрямі методи декларування доходів потрібні. І цікавий момент про те, що все-таки подарунки потрібно також оподатковувати. Переходимо до третього раунду. В цьому раунді ми знайомимося із групою підтримки наших учасників дебатів. Почнемо із групи підтримки сторони «За» податкову амністію. Це Михайло Яцина, начальник обласного управління ДПС. Він підтримав позицію Василя Карпи, і він має питання до опонента Тараса Маршалка. Україна – це не є першою країною, яка приймає такі закони. Так? Дані моменти такі були, скажімо, і в країнах Європи, і це Німеччина, це Італія, інші країни. І цей закон дав певні результати. Прийнятий з тою метою, щоб привити податкову культуру, а не для того, щоб взяти фіскально великі цифри до державного бюджету. Хоча в майбутньому, напевне, все-таки ця мета переслідується. Тобто ті доходи, які зараз людей знаходяться під матрасом, будемо так називати, доходи, які гроші, верніше, які знаходяться під матрасом, їх треба легалізувати, заплатити за це невеликий процент, який держава приносить, це від, скажімо, від 2,5 до 9% там за різні моменти, і таким чином легалізувати свої доходи і використовувати, щоб ці гроші працювали в дальнішому як на людину, не лежачи, як я сказав, під матрасом, і на економіку України. Доходи, які отримані були злочинним шляхом, як ви знаєте, під податкову амністію не попадають. Хочу наголосити, що закон діє з 1 вересня цього року, навіть ще не пройшло місяця часу, то хотів би задати питання пану Маршалку, чи варто критикувати дію цього закону взагалі?
От таке питання, маєте можливість зараз відповісти? Я дам дуже коротку відповідь. Звісно, що ні. Я говорю про те, що цей закон є на часі, що його потрібно було запроваджувати, але насправді потрібно робити багато ще роботи, як і працівникам Державної податкової служби, так і іншим працівникам державних установ, для того, щоб людям пояснити і розповісти, що цей закон є все ж таки ефективним. І що потрібно йти в декларування. Хоча там є дуже багато нюансів, які, ну, на мій погляд, дещо суперечать правам і свободам громадян. Ну, зокрема, я скажу наступне, що чому всі кошти повинні розміщатися на спеціальних рахунках в банку? Як пояснити, як обійти, чи навіть не обійти, як убезпечити себе від фінмоніторингу, ви знаєте, що є такий закон. Так? Тобто тут є багато речей. Закон говорить про те, що ти принеси гроші, принеси якісь підтверджуючі документи, і до тебе запитань ніяких не буде. Но коли ми фактично звертаємося в банк, тут включаються інструменти фінансового моніторингу, і тут виникають проблеми вже в такого суб'єкта. Розумієте, тобто це також палиться з двома кінцями, і не завжди. Тобто, як на мене, критикувати ініціативу не потрібно, в законі є певні нюанси, які потрібно було би доопрацювати, бо тому що вони дещо суперечать певним нормам і певним речам. Дякую. Сторону проти підтримав Юрій Лихач, підприємець. Він також хоче висловити свою позицію і поставити питання пану Василю. Моє бачення закону про податкову амністію – це все-таки в першу чергу наповнити бюджет, який влада не може наповнити якимись більш законними і зрозумілими способами. Тому вона долучається до таких, якби, на перший погляд, благих намірів, як податкова амністія, а насправді за ним криється, ну, багато підводних каменів. Тому що, ну, люди, які, наприклад, заробляли багато років за кордоном ці гроші, вони не були якимось олігархами, вони не були кримінальні схеми не робили якихось протизаконних дій. Вони заробляли ці гроші важкою працею. Тепер вони хочуть з цих грошей, які вони незадекларовано, скажімо так, привозили сюди для своїх родин, щоб купити якесь майно, ту ж саму квартиру дітям, чи машину, чи ще щось, хочуть з цих грошей взяти гроші. Те, що це направлено як нібито проти олігархів, чи для того, щоб поповнити інвестиції в Україну, ну, насправді воно мало що спрацює, тому що олігархічні клани, вони знайдуть, як обійти цей закон, як вивести все-таки ті капітали або зберегти їх без всякого оподаткування. В цьому законі передбачена така річ, як легалізувати свої статки під 2,5%, а не 5%. Це передбачається, якщо людина легалізує гроші не у грошах, а у облігаціях національного займу. Але ці облігації потрібно поставити на рік часу і без права достроково забрати ці гроші. От в мене питання, де гарантія, що з цими грошима не станеться, як з багатьма вкладами за час існування нашої країни, коли люди вкладали величезні гроші і потім не могли руками забрати їх з банку? Пане Василю, маєте 2 хвилини. Ну, зразу скажу, що питання, де гарантія, чи будуть гроші збережені у банку, це питання не до податкової служби, а питання до Національного банку, який вже видав відповідну постанову про порядок відкриття рахунків і рух коштів на цих рахунках, і в тому числі і збереження. Це питання не до Державної податкової служби. Але в мене зараз виникло зустрічне запитання, чому ми говоримо, що от за кордоном люди заробляють важкою працею, і це не повинно оподатковувати. А ви, шановні підприємці, вам падає з неба, ви платите податки. Ви платите податки, платять податки державні службовці, платять податки наші майстри на будовах, платять податки вчителі. Нас ніхто не запитує, хочемо чи не хочемо ми платити податки, так? З нас утримують податки, і ми теж працюємо. Хто має важку роботу, хто трішечки легше, чомусь завжди говорять, що важкою працею за кордоном, і це не повинно, і ви ще хочете їх оподаткувати податком. А як же ж? Так живе цілий світ. Але ми кажемо, є всіма практично країнами, де наші громадяни працюють, є відповідні конвенції про усунення подвійного оподаткування. Якщо людина працює але легально... Але не з усіма країнами, наскільки? Практично всіма. На нинішній майже сотня країн підписала з нами конвенцію. Бо ще є конвенція з Україною, а ще є конвенція, яка ще збереглася з часів СРСР. О, і практично всіма країнами є конвенція про усунення подвійного оподаткування. Будьте добрі, якщо ви легально працюєте за кордоном,
задекларуйте, привезіть довідку про те, що там податки сплачені. Як правило, податки завжди там більші, ніж в нас. Все. Інших платежів, тобто, йдеться більше про тих заробітчан, які нелегально працювали за кордоном і там не платили податки. І що ми хочемо, якщо вони нелегально там працювали, вкладають гроші в нашу економіку, і ми кажемо, давайте їх зробимо пільгу їм. Пільгу, а тоді, як наші громадяни, які тут працюють на будові, для прикладу, так, чи в будинках перестарілих, вони скажуть, перепрошую, я плачу податки, я вкладаю в економіку своєї держави аналогічно, як вони. Чому одні повинні не платити податки, другі повинні платити податки всі? Я ще зараз пропоную послухати думку жителів області. Нашої колеги запитали їх про те, що вони думають стосовно податкової амністії. І пропоную спершу послухати тих, хто проти. Я ж нагадаю, що опитування не репрезентативне, тобто воно не відображає думки всіх мешканців області. Має бути так, як всі. Сплатять всі однаково податки, значить. Як це так? Одні платили, а другі 5% собі в них амністія. Таких в нас дуже багато мудрих. Податкова амністія – це неконституційне. Взагалі можна подавати скаргу про неконституційність і недоречність даного законопроекту. Тому що воно порушує права громадян. Ми і так платимо податок і за землю, і хто живе в квартирах, і за квартири сплачує податки. Це, я вважаю, що це подвійне оподаткування просто людей. Я не знаю, мені то не інтересно, бо я не маю таких коштів, щоб задумуватись про легалізацію, але взагалі я думаю, що негативно, якийсь підвох є. Тому що хтось заробив, там, скажімо, мільярди, і зараз собі 5% скине, і він вже в законі, і все нормально. А так, все-таки, в нього були якісь обмеження, бо чорні гроші, то і чорні гроші. Пане Василю, маєте 2 хвилини також, щоб коротко, можливо, спростувати якісь думки тернополян? Ну, безумовно, це думка тернополян, які, я впевнений, що обізнані і ставками податки, тому що бачу, що вони мають з чим порівняти. Ну, безумовно, що, як ми на початку передачі говорили, що це пряник, дуже добрий пряник, порівняно з 18% і 5%. Але, можливо, таким чином це ще є крок держави до того, щоб стимулювати оту детінізацію доходів. Я думаю, що цей крок держава зробила, після цього буде крок, напевно, наступний крок, коли будуть питати про джерела доходів. Дякую. А тепер пропоную послухати думку тих, які вважають, що податкова амністія потрібна, корисна. Давайте їх почуємо. Нелегального доходу в нашій країні і так достатньо. А таким чином, хоч трохи, мені здається, казна буде поповнятися. Ну, можливо, не казна, можливо, чийсь карман все-таки, але надіємося на краще, знаєте. Чуєте, я такий великий підприємець, що таких великих доходів немає, знаєте. Я думаю, що це позитивний хід, тому що десь там все одно треба реалізувати свої доходи, правильно? Угу. О, і в тому десь, скажімо так, таки дають шанс вам, тих, хто і рік, ну, щоб оприлюднити свої десь там заощадження, які там десь там не оподаткувалися. Подобається, потрібно легалізовувати все, що працює на чорно, в легальні схеми. Пане Тарасе, маєте можливість також прокоментувати. Я дякую за такі слушні зауваження і коментарі наших тернополян. Так, і що я хочу сказати? Ну, на мій погляд, все ж таки, от ми дискутуємо, ми говоримо багато про цей закон про амністію. І от в мене така десь думка заклалася, вона вже давно, в принципі, заклалася, так, що, в принципі, цей закон, він більшою мірою спрямований на наших людей з середнім достатком життя. Тобто це середніх підприємців, це людей, які отримують там якісь суми нормальні для їхнього життя, десь трохи займаються якимось фрілансом, в принципі легально займаються бізнесом, але є якісь певні там речі, які вони десь трішки недооподатковуються. Займаються якимось, наприклад, крафтовими виробництвами, не завжди це цікаво зразу ж декларувати або оформляти як підприємницьку діяльність, і вони якісь там отримують доходи. Це закон для IT-працівників, для людей, які там займаються в IT-сфері, отримують якісь певні свої доходи. Не завжди такі доходи є доступні для податкової, тобто не завжди вони є задекларованими.
Але цей закон жодним чином не стосується найзаможніших верств нашого населення. Жодним чином. Тобто, ми всі прекрасно розуміємо, що чиновники із, тобто багаті люди, люди, які отримують наддоходи, вони все рівно свої доходи легалізовують постійно і завжди. Тому що це їм цікаво робити. Тому що коли вони показують свої доходи легально, це ви знаєте, що це і стосується податку на прибуток підприємств, і дивідендів, виплата дивідендів, вона не може бути скритою. Тому моя така особиста думка, що цей закон спрямований, знову ж таки, на середню категорію підприємців, на людей, які отримують середні доходи в нашій країні. Дякую. Пане Василю, чи можете якось спростувати чи відповісти на питання? Я думаю, що і для середнього класу, я тут згідний з паном Тарасом, для середнього класу, хоча будьмо відвертими, що не всі при категорії заможних громадян, як сказав пан Тарас, все-таки вже відбілили, я кажу, свої гроші. І це ми знаємо всі, я думаю, що більшість. Звичайно, що вони ці гроші вкладають і в підприємницьку діяльність, десь через єдиний податок, і ми це бачимо, якби відбілюються гроші. Але я думаю, що все-таки значна частина все-таки тих, хто до 1 січня 2021 року має значні статки неоподатковані, вони все-таки нема чого гріха таїти, не сплять спокійно. От. І ну, час покаже, як будуть декларувати свої неоподатковані доходи громадяни. Але мені здається, що в цю категорію попадуть не тільки, як сказав пан Тарас, середня ланка нашого суспільства, яка має неоподатковані доходи, але і люди з значними доходами. Дякую. В нас в третьому раунді ще є питання від редакторської групи, то я хочу прояснити трохи питання із тими багатими, скажімо так, людьми, які, в принципі, на яких більше спрямована детінізація цього закону. Відомо, що зараз вони користуються новітніми методами відбілювання коштів, скажімо так, наприклад, стосовно криптовалюти, біткоїнів і так далі. Чи цей закон передбачає декларування, в тому числі, криптовалюти? Ні, ми знаємо, що криптовалюта на сьогоднішній день в Україні не є узаконеним елементом розрахунків, і це не передбачає декларування криптовалюти. Цей закон не передбачає декларування криптовалюти до тих пір, поки розрахунки криптовалютою не буде узаконений як платіжний засіб в Україні. І що буде в тому випадку, якщо людина впродовж року не задекларує свої статки по якійсь причині, які тоді будуть для неї моменти санкційні? Ми говоримо про тих людей, які закон говорить про те, що громадяни, які станом на 1 січня 2021 року мають неоподатковані активи, вони мають можливість подати декларацію. Якщо громадянин до 1 вересня 2022 року не скористався таким правом, автоматично буде вважатися, що він повідомив державу, повідомив державні органи, що в нього всі активи є оподаткованими. Отаким чином. Дякую. Пане Тарасе, до вас питання. Що робити все-таки з тими людьми, які не декларують свої доходи? За словами пана Данила Гетьманцева, народного депутата, який є одним з ініціаторів цього закону, за приблизними підрахунками, десь 50 мільярдів доларів зараз в тіні, в українців десь заникано тихенько. Все-таки як цих людей можна, яким чином змусити декларувати ці доходи? Я дякую за таке запитання. Так, десь приблизно за підрахунками експертів, тіньова економіка в Україні приблизно рівна 40% нашого валового внутрішнього продукту. Це є надзвичайно шалений ресурс, і це є надзвичайно такий ресурс, який би міг дати величезний поштовх розвитку нашої економіки. Це і зростання соціальних гарантій, і зростання пенсійного забезпечення наших громадян, і середніх заробітних плат, і поштовх до розвитку галузі економіки. Яким чином? Ну, ми повинні чесно сказати, що цей закон, на мою особисту думку, він не спрацює так, як передбачалося, якби він мав спрацювати. Чому? Тому що
Першою і єдиною проблемою, найбільш глобальною в нашій країні, є недовіра до держави. За останньою статистикою, яка була оприлюднена однією із рейтингових соціологічних компаній України, 87% громадян, вдумайтесь в цифру, 87% громадян вважає, що уряд і влада в Україні іде не тим шляхом. Скажіть мені, будь ласка, якщо я, людина, не довіряю вам, чи я дозволю вам розпоряджатися моїми грішми, чи я дозволю вам впливати на мої доходи, чи визначати, скільки це повинно бути оподатковано, чи це взагалі повинно бути оподатковано. Розумієте, тому першим завданням є держава – відновлення довіри до самої себе. І повірте мені, якщо в нас буде довіра до влади, до судової гілки влади, до інших чиновників, і коли ми будемо вважати, що вони є ефективними, що вони працюють правильно і раціонально, повірте, що громадяни самі тоді будуть зацікавлені в повному оподаткуванні. Адже зараз відбувається таким чином, що людина-підприємець для себе, напевно, говорить і задає неодноразове запитання, чому я повинен платити, а вони цього робити не повинні. Скажіть мені, як народний депутат із заробітною платою 50 тисяч гривень в місяць, це не важко порахувати, це є 600 тисяч гривень в рік, може їздити на автомобілі за 150 тисяч доларів? Як чиновник, заступник міністра, заробітна плата якого 40 тисяч гривень, може мати 5, 6 чи 8 квартир в Києві або ще й за кордоном? Ну, для простого громадянина, розумієте, це є надзвичайно важкі питання. І ми не хочемо це переварювати. І тому ініціатива дуже крута, але вона не спрацює тільки через те, що немає довіри до держави, немає довіри до державних інституцій. І поки ми її не відновимо, будь-які ініціативи, вони не будуть мати такого позитивного наслідку чи результату, на який очікує влада. Дякую. Ще одне питання стосовно довіри до вас, пане Василю. Які є гарантії для людини, коли вона відкриє свої доходи, що не буде потім ніякої кримінальної справи, а на основі того, що раптом людина задекларувала неймовірні статки? Ну, бачите, законом передбачено, що вся інформація, яка буде відображена в декларації, є податковою і відповідно конфіденційною інформацією. Тобто ці люди, які будуть задіяні до перевірки даних декларацій, так, до камеральних перевірок, до лучені, до надсилання платіжних повідомлень. От ці люди є державними службовцями, які несуть адміністративну і кримінальну відповідальність за не лише за ці декларації, а за всю за поширення інформації, яка зазначається в будь-якій податковій звітності платників податків. Тобто чітко можемо сказати, що це є інформація закрита, конфіденційна і податкова. От. І безумовно, що турбуватися про витік такої інформації не потрібно. От. Єдине, що хочу сказати, що якщо громадянин не скористався, значить, ще раз повторю, що тим самим він повідомив, що в нього всі активи є оподатковані. Тобто після 22-го року якраз може бути кримінальна справа, якщо людина сховала оці всі доходи, які в неї були незадекларовані? Наразі закон дійсно не передбачає зараз пояснювати джерела статків, походження, не передбачає. От, тобто це ще єдиний плюс. Mm-hmm. Ну, за винятком того випадку, як сказав пан Тарас, коли проводиться відповідний фінмоніторинг грошових коштів, які будуть розміщені на рахунках спеціальних у банках. Це вже питання банку, який контролює, щоб ці гроші не були пов'язані з тероризмом, з відмиванням нелегальними шляхами і тому подібне. Є спеціальна процедура, яку чудово знає банк. От. Але загалом, ще раз повторюся, що ця інформація є закритою. Дякую. Бо ні, ніхто не буде і принаймні законом це не передбачено. Пане Тарасе, ми ще зачепили кілька слів про світовий досвід в плані податкової амністії. Хочу трохи більше дізнатися, який досвід є ще в інших країнах, чи бодай в одній країні спрацював оцей досвід податкової амністії. Можливо, є якийсь готовий рецепт, який ми можемо адаптувати в Україні?
Так, звісно, практика податкової амністії, є ще інша практика нульового декларування доходів громадян, вони були застосовані багатьма країнами світу. Скажімо, ми маємо такий один прикрий досвід в Аргентині, коли перше декларування абсолютно провалилося, також воно не дало жодного ефекту. Але повторне таке декларування, воно вже, напевно, було застосовано з якимись певними кращими інструментами, тобто були використані якісь кращі практики, і воно призвело до значного відбілювання, значного декларування, і держава в кінцевому результаті отримала значні суми надходжень податкових платежів в результаті такої податкової амністії. Також, як пан Яцина заявив, що в європейські країни мають багатий досвід запровадження таких разових добровільних декларувань за заниженими ставками податків на доходи. Більшості це спрацювало чи не спрацювало? Ну, воно, я повторюся ще раз, що країнах дає довіра до держави, і де потрібно легалізувати якісь певні незначні суми доходів. Так, тому що я тут скажу, бо пан Василь сказав, що от за кордоном там важко працюють, та і за кордоном є тіньова економіка, та і за кордоном люди нелегально працюють. Так, і там є такі речі. Тобто раз в певний проміжок часу в таких країнах також робляться заходи для того, щоб дати змогу, от, ну, десь людина працювала, десь вона там отримувала нелегально доходи, то, будь ласка, задекларуй і має собі чистий спокій, так, тобто і відбіли свої доходи, і працює вже тобі як потрібно. Але я повторюся ще раз, що ми не повинні орієнтуватися на досвід інших країн. Ми повинні виробити свій інструмент, свою методологію відбілювання таких доходів. Ми повинні, ну, уряд і влада повинна йти тим шляхом своїм, унікальним і особливим. І в першу чергу вона повинна підвищити довіру до себе. Дякую. Бо в іншому випадку трохи нас конструктиво не буде чути. Ми від вас почули, що потрібна довіра, а більша реклама, так, від держави стосовно тіньової, стосовно податкової амністії. Пане Василю, чого ще не вистачає, аби була більш ефективною податкова амністія, аби люди пішли, почали декларувати? Ми вже згадали довіру. Так, я тут погоджуюся з паном Тарасом, що велику роль грає ще й менталітет. Але побажання для наших громадян, ми всі стаємо чемними за кордоном, так? Починаючи від ремення безпеки і сплати належних платежів. Тому що не будемо говорити про те, що там 90% там нелегально. Все-таки 90% за кордоном легально працює і все-таки сплачують податки. Давайте, шановні громадяни наші, давайте оцю позитивну політику щодо сплати, щодо навіть, я би сказав, боязні не сплати податків, перенесемо сюди до нас. Свідомість. Тому що ні каральні методи, ні отакі методи, як законом, не можуть на 100% переконати людину, в якої свідомість не направлена на збагачення рідної держави. Ми завжди кажемо, ми ходимо по одних тих самих дорогах з вами, ми дихаємо цим самим повітрям, ми ходимо тими самими парками і скверами, так? Але чому ж? Одні платять податки, а інші думають, що вони мудріші або хитріші. Дякую. Мусимо вже завершувати третій раунд. Переходимо до четвертого, до підсумків. Отож, як змінилася позиція наших учасників дебатів? Дуже коротко, скажіть, будь ласка, які ви почули аргументовані такі моменти, фактажі, можливо, від вашого опонента, які, можливо, вплинули трохи на вашу позицію в якусь сторону. Пане Тарасе, почнемо із вас в межах 30 секунд. Я дякую. Ну, насправді, позиція у мене була чітка, і з самого початку вона вже була, моя позиція, сформована. Я абсолютно погоджуюся з паном Василем про те, що, ну, насправді, така річ, як відбілювання доходів, вона в країні нам потрібна. Через те, що наша економіка і є слабкою, через те, що в нас в ній є забагато тіньової економіки, що в нас в ній є забагато корупції, що в нас є забагато десь там зловживань зі сторони державної влади, зі сторони чиновників, зі сторони контролюючих органів і так далі. Але я вітаю ті перші кроки, які все ж таки вдалося зробити уряду. Це є шлях до, в принципі, до цивілізованого світу, до цивілізованої країни. Я погоджуюся, і тут погоджуюся ще з паном Василем про те, що він сказав, чому ми з Європи не привеземо ті традиції і, скажімо, не навчимося паском безпеки себе пристібати, коли ми сідаємо тільки за кермо нашого автомобіля. Так з радістю ми б це робили. Але коли ми дивимося, що хтось з боку цього не робить,
вибачте, мотивація до цього знижується. Дякую, пане Василю. Ми також, ну, насамперед раді, що наукова спільнота цікавиться і долучається до вивчення саме таких законів. От, і нам би дуже також хотілося, щоб вони вимоги цього закону і несли і студентам, і на наукових конференціях. Тобто, щоб із шкільної, із студентської лави також ми привчали наше молоде покоління платити податки. Так. От. Так що ми дякуємо нашим науковцям, що вони долучаються і часом і критикують, але загалом вносять позитив, і хочемо, щоб до науковців наших також і прислухалися наші законодавці. І вам також дуже дякую за участь у сьогоднішній програмі. Нагадаю, ми сьогодні говорили про переваги, недоліки податкової амністії. Вам дякую за те, що нас дивилися, слухали. Зустрінемося з вами, як завжди, на Суспільному, 18-й годині, в п'ятницю. До побачення.